Більше двох місяців тому мешканці приватного сектору району Чубаївки зафільмували, як майже на очах під землю провалюється асфальтове покриття. На вулиці Рожевій посеред дороги утворилося провалля з 1 метр діаметром та глибиною у 1,5 метри. Минув час, а небезпечну ділянку досі не почали ремонтувати. Як кажуть мешканці приватного сектору, туди нещодавно провалилась машина. Наразі люди накрили провалля, так би мовити, беушними дверима. Поставили дверь только потому, что, во-первых, убрали ограждение, которое мы сделали, а во-вторых, машина упала сюда. Ну, заезжала вечером, и вот следы, вот видите, она буксовала, получается, колесом перед ним заехала и не могла выехать. И дверью пытались поднять, и заделали. Дверь такая, что выдержит машину. За словами людей, яму вночі просто не видно. Та додають, що кожного разу вони ризикують щонайменше автівкою, проїжджаючи по небезпечній ділянці. В вечернее время суток вообще здесь ничего не видно. Вы же понимаете, это очень опасно, это раз. И даже в дневное, вы видите, машина очень близко к этому провалу. Поэтому если машина тяжелая, она еще может провалиться. Мешканці вулиці Рожевої хотіли своїми силами засипати яму. Але люди побоюються, що після цього може стати ще гірше. Думав вже сам засипати її, але передумав тільки тому, що трубу розмило, що якщо зараз засипемо, дасть нагрузку, може прорвати взагалі. Вроді приїжджали і пробили там дірку, і вода вроді уходить в каналізацію. Вроді як, тому що не набирається. Раніше набирала, зараз не набирається. Як з'ясувалося, про провалля комунальники знають. Приїхала як-то бригада. Іронічно, вони пошутили, щось посміялись, розвернули, сказали, ми це робити щось не будемо і все. На цьому справа і закінчилася. Чому комунальники не квапляться усунути проблему, це відомо, мабуть, лише самим комунальникам. Втім, поки цього не відбувається, провалля продовжує розширюватися та створюючи все більшу загрозу для людей. Павло Сичевський, Святослав Черепінський, інформаційна служба новин.